Олександр Кочерги Черниці! Вирішаємо! Після того ми вас одразу представимо і в бій! Богдан Копол уже сикачи з усього задоволений із висоти. Богдан Ксенчук яку швидкість розвинув! Ану! Рекорд стояв чи ні? Оце питання! Нічого собі видав! Кочерги другий, Копол третій! Сірманов раз. Копол раз. Кочергін раз. Сірманов два. Кочергін два. 30 секунд залишається. Кочергін три. Сірманов три. 15 секунд. Ножками! 15,5 упали на 2 менше, ніж у Сірманова. Федерація стронгмена України. Нормальний день. Олександр Кочергін зривається на старті. Просто вибухає. Гарна швидкість. Климко і Бережник намагаються триматися за ним. Але Кочергін поки що веде вперед. Кочергін тримати, тримати Сашко. Залишається буквально ще кілька метрів його. І поїхали. Кордіяка є перший раз. Сенчук також. Є перший її у Кочергіна. Кордіяка є другий раз. Кочергін два. Кордіяка три. Кочергін три. У Сенчука два підйоми. Кордіяка 4, Кочергін 4, Сенчук 3, Кордіяка 5, Кочергін 5, ще 15 секунд, Кордіяка 6, Кочергін 6, і Сенчук фіксує 4 раз. Кочергін теж робить сьомий за Кордіякою. По 7 обоє. 7. Кордіяка і Кочергін повторюють рекорд Олекси Новікова. 7 разів. Гоу! Пішли, пішли. Кордіяка, Ксенчук, Кочергін. Кордіяка, Ксенчук, Кочергін. Кордіяка, Ксенчук, Кочергін. Кордіяка, Ксенчук, Кочергін. Кордіяка. Сенчук Кочергін! Кордіяка Сенчук Кочергін! Заключні вирішальні! Вирішальні! І
все ж таки, здається, на мілосекундик Печергін випередив Ксенчукали. Яка була боротьба? Якраз один бал різниці у загальному заліку. В принципі, як їхав, то я налаштовувався, що на друге місце. Тобто, ну, важко мені сьогодні вдалося друге місце, але результатом задоволений. Боротьба вдалася сьогодні? Да. Боровся до останнього. І, ну, важко сьогодні мені було, я ще не був на всі 100% так готовий, як я хотів бути готовим. Тому що трошки не встиг, але, в принципі, друге місце, задача мінімум була виконана. Як проходила підготовка до турніру? Щоб багато раз переносились, карантин, закриті зали. Ой, да, я останній раз тренувався в залі 15 березня, а потім аж розпочав свою підготовку з 22 травня. Я 2 місяці взагалі нічого не робив, тому що зали були закриті, зали не пускали. Тому так я на карантині скинув 7 кілограм. Да, то в мене так час, я розпочав свою підготовку з 22 травня, то в принципі той результат, який я показав сьогодні, за цей короткий проміжуток часу, то в принципі добре. Що далі? Які турніри? Що? Ну, далі 11-го, на наступну неділю. Ну, я не знаю, чи я приїду, чи ні, я ще не вирішив остаточно, тому поки що ще не знаю. Щось по закордонних стартах плануєте? Плануємо, але тут вже питання, напевно, більше не від мене залежить, там, чи інших атлетів. Тут же, чи як будуть нас випускати, яка буде ситуація в нас в країні, чи будуть нас взагалі пускати на змагання за кордон. От в чому проблема. Коли спілкуєшся з атлетами, всі кажуть, я не знаю, скільки Чергіна та сила. Він неприродній тяж. Що він робить, що він їсть? Звідки? Ну, я насправді почав займатися таким залізним спортом ще з 15 років, з пауерліфтингом. Я виконав майстра спорту з пауерліфтингу. Ну, в принципі, в мене завжди була проблема з набором ваги, тому мені в стронзі навіть у деяких вправах відчувається недостаток ваги власної. Тобто фізично я сильний, в мене сили вистачає, я навіть там можу бути на голову сильніший за атлетів, які там важують 130-140 кілограмів в тій вправі. Але вони виграють за счет своєї маси. А мені за счет маси я не можу перемогти, одної фізичної сили недостатньо. То, в принципі, не знаю, просто може така генетика, може так мені дано від природи. Взагалі так я люблю, як не то, що люблю, а вмію терпіти і переступати через себе і в правах, яких там треба показати характер, впертися до кінця, от, як, наприклад, навіть сьогодні в колесі. Коли ми виходили на останню вправу, я розумів, що мені ні в якому разі не можна Ксенчуку програти колесо. Тому що програвши йому колесо, я стаю третім. І за рахунок чого це в кінці? Це ж 1/100. Ну, так, да, там 5 чи 6 сотих вирішило це питання. Ну, якось більш так зібрався, от, не знаю, старт був не дуже такий втішний в колесах, там до 3-го підйому, а вже з 4-го підйому я розумію, я бачу, що боковим зором бачу, що я йому реально проігрую там долі секунди. Я розумію, що треба більше включитися, тому що, ну, це крах. А я почув, що суперйок не робив з минулого року. Так, в мене його просто немає. Ага, немає чим. Да, ну, в принципі, я скажу так, що от чим менше я його роблю, тим краще його ношу на змаганнях. Серйозно, чим я його більше треную, тим в мене може бути гірший результат. Серйозно, от йок для мене, от я тобі скажу навіть, що вправи, які я не роблю взагалі, я на змаганнях показую дуже хороший результат в цих вправах. Ну, от якось от так в мене виходить. Ці вправи, які я треную там постійно, там, знаєш, вони мені на змаганнях не так чомусь ідуть, як мають іти. А ці вправи, які я не треную, тобто.